мене от питання до Володимира і до Віктора. Як в вашому житті з'явився цей фільм? Як до вас приїхав Роман? З чим, з якою пропозицією, як ви до неї поставились? От у нього викликав інтерес те, от, чим ми займаємося. Ну, чим ми займаємося? Ми приходимо на роботу і робимо свою роботу. От його зацікавило те, чим ми займаємося, і він запропонував, от, давайте ми от будемо з вами будемо там, ну, приїжджати на всі ці ваші виклики там, це, і будемо знімати. Якось поначалу мова про те, що буде фільм, якось і не йшло навіть якось. Але поступово вже там тиждень, там два там вже. Це вже якось, ну, ми звикали до цієї камери, до цього мікрофона. Люди теж так цікавість, так, хтось як з опаски, хтось так цікавість, так от спостерігали оцей наші ці виїзди. Ну і потім пішов час, вже йшов, вже ми вже якось стали своїми людьми, вже стали вже, потім вже їм без нас було скучно, нам без них було. Ми чекали вже, коли вони прийдуть, або там вони, коли ми прийдемо вже тоді вже. І таким чином є. Наслідок цього всього, цього терміну, ну от зробився такий фільм. Віктор Григорович довго думав, що в нас не виходить нічого. Тобто ми приїхали, там побули 2-3 тижні. Так, і поїхали. Так. Потім повернулися ще через пару тижнів. Ну що, хлопці, у вас не вийшло? Ну давайте ще разочок. Ну просто... Результату ви чекали одразу, да, мов? Ну, ясна річ. І потім, по-моєму, вже навіть ви не надіялись, да? Ну, та да. Ну, ми не артисти, ми там не співаємо, не танцюємо. Якийсь з цього можна робити фільм. Григорович! А? Документи йому дайте і все. А хто буде за двері вставляти? Так, Григорій, все, ми жили полюбовно все. Все, піть будемо? Так, да, звісно. Давай! Там доброго ж нічого такого немає. Це з вашої да, точки зору. Насправді, цей короткий фільм, про який говорить Віктор Григорович, ми знімали про сільського голову, який намагався захистити землі навколо села. Їх тоді дерибанили районні чиновники, там обласні, і перепродували. Він намагався це зупинити, писав там листи президенту, в парламенту, якось давав інтерв'ю, і йому підкинули хабаря і закрили його. І все село стало на його захист. І ми робили такий короткий, дуже активістський такий фільм про те, як село визволяє свого голову з тюрми. Ну, а потім ми почали більше спілкуватись, і голова каже, а в нас ще є дитячий садочок, там ще щось, і шерифи. Ну і, звичайно, шерифи, я кажу, нічого собі шерифи. Ну і а давайте познайомимось. Ми прийшли до Віктора Григоровича в двір, в нього був розібраний москвич, на груші висів двигун від цього москвича. Віктор Григорович щось там крутив, і я зрозумів, що це нічого собі шериф. Що таке шерифи? Звідки з'явилось це поняття? Чому є необхідність і взагалі там була необхідність призначати якихось людей, які мають слідкувати за правопорядком? У вас немає міліції? Немає. Міліція є, але не кожного разу міліція приїздить на виклик. І спочатку, щоб поки міліція приїде, вони дзвонять нам, щоб ми поїхали, подивилися, оцінили ситуацію. І потім вже, якщо ми можемо самі урегулювати конфлікт, ми самі. Кофе, подожди. Ти можеш остановитися, Лінія? Помилуй. Без дітей, що сказали, що давай стріляти вже. Ти маєш, здесь теж є процедура. Це не заміна поліції. Ми не можемо поліцію замінити. Це просто дієва допомога поліції. От в цей час, от коли міліції вже немає, поліції ще немає, але ж проблеми залишаються. І в людей, коли там якісь проблеми людей, люди шукають захисту. І що телефонувати до поліції, потім 3-4, там, 5 годин чекати, і поки поліція це приїде, то людям проще звернутися за телефоном, там, чи мені, там, чи Володі, тому що ми постійно на місці. І тим паче, що вже маючи досвід роботи, я вже працюю, 15 років працюю вже як колишній працівник поліції, то якщо до нас там люди звертаються, то ми туди в першу чергу виїжджаємо. Оце, що в фільмі відбувається, це все
функції громадського помічника дільничного інспектора поліції. Статус, він насправді, ну, важиш, повноважень там зовсім небагато офіційних. Їх взагалі вони відсутні, але коли біжить по селу людина з сокирою, з нею щось треба робити. І от ось люди якби роблять. І, ну, я за своїми спостереженнями можу сказати, що от шерифи і там сільський голова, може ще там, ну, це три людини, які представляють хоч якусь владу в селі. Тобто це доволі віддалене село від там райцентру, і люди можуть бути впевнені, що вони подзвонять і до них приїдуть, і якось, ну, там своїми силами будуть наводити порядок. Якщо я не знаю, як в інших селах, але я був свідком кількох випадків, коли там викликали міліцію, вона їхала там добу чи дві доби, або дзвонили і зразу казали, дасте нам бензин, приїдемо, не дасте. Не але разом з тим, от з відсутністю, так, повноважень, ну, фактично, якихось там юридичних, да, чи владних, так би мовити, повноважень, а люди підпорядковуються, тобто люди слухаються тим речам, які ви кажете, чи не слухаються, як це відбувається? Це будується чисто на авторитеті, чи от… Люди чекають допомоги. Ми не можемо зробити те, що ми не маємо права зробити. Ну, те, що ми можемо там, хай там навіть якоїсь там дієвої, або навіть просто якоїсь консультації, або навіть підказати, куди звернутися. Ну, це стосується тих випадків, коли вони чекають від вас допомоги, коли ви приїжджаєте, щоб затримати людину або розібратися в конфлікті. Як реагують ті, хто винні в цьому конфлікті? Вони... Люди вважають, що ми маємо такі повноваження. Тут пішли. Ти зробила кражу, Дмитро. Ти зробила кражу, в сільраді зробила. Який тілі? Наш тілі, і сільради. Не дивіть мені пальто, пошли. А ти вже тут діла? Ти диви, розпоясалися. Ви самі висували свої кандидатури? Чи яким чином ви опинилися на цій роботі? Чи вас призначили от громадою? Я пішов працювати на посаду ще в 2002 чи 2001 році ще. І просто як начальник опорного пункту. Тоді просто ввели таку посаду таку. От, і ми там зовсім були такі, вони маленькі, були такі повноваження, такі, ну, зовсім такі незначні. Тобто набагато менше, ніж от зараз навіть. Коли не було цього громадського помічника. Ну, тобто, як в селі нікого не було в опорному пункті, ніхто не знає, що таке воно. І тут якісь там якісь проблеми, я там намагаюся вирішити, вони, хто ти такий, там, які це. Тобто, оце йшло поступово, воно це як завоювання цього авторитету, цього досвіду, цього, щоб люди позвикали там це, що, що ми є. От. І от вже 15 років вже. От Володя пішов чуть-чуть пізніше пішов. Ну. Це в 2010 році з району на курсах нас від кожної сільради. По одному, по двоє чоловік. Було більше 20 людей. Але коли вже вийшли всі на роботу, то вони поняли, що це не мед, і не кожен свою роботу справиться. В селі багато військових, які в запасі. І коли він відбуває такі ситуації, коли дійсно, що потрібна та допомога була, не кожен навіть на це і відгукнеться далі. Даже допомогти. Не кожен. Угу. Тобто доводиться нам своїми силами. У вас там є такий цікавий персонаж, який закликає нібито до створення якоїсь альтернативної громади, до там народовладі і так далі. Деякі речі, які ми чули і на сході України, які пізніше призвели до там створення самопроголошених республік і так далі. Що відбувалося у вас в селі, як на це реагували люди і які у вас так само були повноваження, що ви з цим могли робити? Ну, по фільму, так. Да. Там є такий сюжет, коли там один там наш житель села, це були заклики до сепаратизму, це воно по фільму видно. Досить така, цікава і сумна така факт, точніше, тому що це були намагання внести розкол в нашу громаду. І от видно по фільму, от як от, коли от проводяться ці збори. От, навіть от по образу от Мороняка, от фільму, знято його, от, Роман як зняв крупний план, видно, скільки він так от емоційно це переживає, що аж сльози на очах, оце він намагається доказати, що ж ти розколи, йдеш, колиш громаду нам колиш. Це дивовижна історія, бо коли вона почалась, мені здавалося, що це взагалі ну, просто якийсь гурток дитячий, бо він усім розказував, що була величезна країна Тартарія,
це була Русь, усі говорили російською мовою, він не розділяє ці всі народи. Китайську стіну побудували оці от тартаїці, єгипетські піраміди теж побудували. Сан-Франциско. Сан-Франциско належав Русі. Ну, тобто все це з картами старовинними. Тобто якась база візуалізації в нього була потрясаюча. І він збирав молодь в основному, розповідав їм оці от байки про Тартарію і про те, що рано чи пізно Тартарія має знову об'єднатися в тих кордонах, в яких вона була раніше. Аж по Сан-Франциско. Аж по Сан-Франциско. Потім вони почали роздавати паспорти людини. Там є в Конституції якась юридична колізія, де відрізняється людина від громадянина і має якісь різні права. Ну, чи однакові права, але в людини їх більше. І вони почали говорити, що досить платити податки державі Україна, досить годувати жирних котів, ми будемо людьми, і ніхто нас не зможе зупинити і покарати. І вони абсолютно відкрито почали збиратися, поробили собі паспорти суверена позадержавного, людини якось там. Паспорт людини. Паспорт людини, суверена. Це є печатка в них. От. А хто цю початку ставив? Гербова початка, вони її десь взяли. І вони, мало того, що роздавали ці паспорти, це така ламінована просто штучка. Вони казали людям, що з цими паспортами можна там водити автомобіль, подорожувати за кордон. Все це якби знаходились ті, які вірили. І тоді вже це стало цікаво, ми почали його трохи знімати. І в момент ЧЕ, коли там уже з Кримом це відбулося, ця громада активізувалась. Вони абсолютно не приховували своєї діяльності. Вони навпаки писали листи в СБУ, там, в усі адміністрації, в міліцію, що просимо нас не турбувати, ми Старозбурівська громада, ми більше не підкоряємось державі Україна. І ніхто з цих органів чудових не реагував. Ну, ми це все знімали, тобто це все є. І вони отак от якось дійшли до подій от весни 2014 року. І коли от такі як Моторола їздили там на автобусах і намагалися там показати, що вони за приєднання до Росії, от ці всі люди з цих громад з усієї області, вони теж приїхали. Чоловік 300. Чоловік 300 приїхали на площу і з російськими стягами там почали махати. На наступний день зібралось 9 тисяч херсонців, і ці 300 зрозуміли, що їм треба їхати далі. Ну і на якийсь час вони заховались. Але і в Збур'ївці вони намагались провести переворот, вони зібрали сходку села і оголосили, що от тепер керують усім не громадяни, а люди. Ми керівники людей, і тепер ми будемо робити інвентаризацію там всіх земель, всього господарства, значить, і керувати селом. Ну, слава Богу, що в Збур'ївці були настільки там свідомі люди, які сказали, що ми вас перший раз бачимо, йдіть. Це в фільмі є. Там є момент, де розходяться люди, тобто не спрацювало. Так, але ну це завдяки тому, що є голова, є присутність там влади в образі шерифів, є якась єдність в цьому. Підтримка людей нормальна. Підтримка людей, ну, якась є адекватність. А я думаю, що це технологія, яка спрацювала на Донбасі дуже чітко. І в нас досі ДАІ зупиняє там в Генічеському районі водіїв, які замість водійського посвідчення показують оцю заламіновану штучку. Паспорт людини, суверен. Її не вилучають, і людина... Ну, вилучають, але уявіть, наскільки там темнота взагалі процвітає, що люди вірять в такі казки. Угу. І ви так само, ні поліція, ні ви, ні СБУ, ніхто не міг нічого з цим зробити? Дані подавалися, і в поліцію давалися, і в СБУ подавалися, і в прокуратуру писалися. Було пару дзвінків, було. Один раз приїхали, люди там шукали, склали на них протокол. Подали в суд, там щось, що не знаю, там наклали штраф чи ні, і на цьому все вони і завершили. А що з цим чоловіком зараз, із цією от його громадою людей, які, значить, люди? Ну, все розпалося. Зараз їх не видно, зараз після того шуму, всі, що були в громаді, вони живуть в селі,
працюють, ну, більше таких подій, там, щоб десь там був якийсь там всі... Тихо. Нині українським форпостом на підступах Донецька залишаються піски. Станом на цю годину там не лишилося мирних мешканців. Їх евакуювали українські військові. Валя, а йому п'ять повістка. Ну, я не... Держи! З яких? Романе, у мене до вас теж питання. На вашу думку, як от село цей конфлікт пережило? Як зрозуміло свою роль в конфлікті? Відсоток людей, які якби мають симпатії до Росії, він не такий великий. Тобто там, як мені здається, там, ну, переважна більшість все розуміє правильно і, ну, абсолютно патріотично настроєна. Питання в... Ну, взагалі, історію ж творять 20%, да, чи 15%. Всі інші пристосовуються вже по факту до змін. І тут дивно було б вимагати від них, щоб всі 100% пішли на фронт. Я думаю, що проблема в якійсь, ну, цій в'язкості там, часовій, інформаційній. Тому що зразу після того, як там відбулось вторгнення в Крим, в селі зібрали сходку, зібрали свою самооборону, розділились там на п'ятірки, поділили всі мисливські там рушниці, домовились про коди, про те, як будуть вести партизанську війну, як ставити блокпости. Тобто люди готувалися абсолютно свідомо і чітко. Потім ці самі люди пішли в найближчий цей відділок міліції і сказали, що, ну, давайте якось, ну, що ми будемо робити, якщо вони підуть сюди, бо Крим вже зовсім недалеко. Міліція їм сказала, що хлопці, ви ж нас будете захищати груддю, коли, ну, відділок наш, коли нас будуть штурмувати. Тобто... А при тому, що нічого ж не видавали, да? Нічого. Ну, тобто, захищайте нас груддю, бо ми боїмося. Ну і через ряд якихось... Були добровольці там в першої хвилі, яких просто замучили документами, їх примушували збирати таку кількість довідок, що там, ну, я знаю кількох людей, які просто плюнули через те, що це було бюрократично дуже складно. Ну і врешті-решт, ну, хто хотів, той все одно пішов. Просто ця якась в'язкість, стало зрозуміло, що, ну, якщо спершу це було хто, якщо не я, то потім це вже стало зрозуміло, що і без мене обійдеться. До речі, ця жінка, яка в фільмі каже, що нема чоловіка вдома і що вона не відкриє, так, і так, повістку не підпише, чоловік потім з'явився вдома і все підписав і пішов в армію. Тобто, це теж таке, не можна судити по тих епізодах, які там є. Як ви вважаєте, все ж таки, от фільм зараз їде на там найбільшу кінопремію в світі, і очевидно, що його будуть дивитися багато людей за кордоном. На вашу думку, чому його важливо показати ще десь поза межами України? От в мене питання особливо до героїв. Чому він важливий, чому його треба подивитись? Я ж те, ну, рахую, що важливо, і да, дійсно є чому показати, тому що, розумієте, фільм зроблений без дублів, без прикрас. Отак, як воно є, розумієте, так воно і знято воно. Мені там казали, там теж у нас є такі там різні такі версії, там кажуть, ой, там назнімали, там, що недоволі є такі цим фільмом. Кажу, ну знімемо, давайте знімемо калину, там, вишиванки, там, красиві там хати знімемо. Ну не це потрібно показувати людям. От, а що потрібно? Як ви вважаєте, що фільм показує? Так, життя таким, яким воно насправді є. От нема там прикрас, там, от, да, от є там ці бездомні. Не тільки вони кругом є. Вони серед нас живуть, ніхто їх не бачить, але вони ж є. Є там ті, що люди, що там, як у фільмі, там, і зловживаючи, там, і такі, як цей наш герой, це Коля. Це члени нашої громади, куди ми від них не дінемося. Нам з ними жити, ми з ними спілкуємося. Показати, що у нас тут все гарно в країні. Це просто буде, ну, художній фільм, який там,
прималювати, там прикрасити, там комп'ютер, там щось там, що додати там комп'ютерами. А це от іменно дійсно життя таким, яким воно є. І хай люди бачать, що таке, що таке воно у нас воно і є таке. Я так особисто вважаю. Володимире, а ви як вважаєте? Я ще вважаю, що багато країн пройшло через те, що Україна за свою свободу боролися, за незалежність. І щоб ті люди, які будуть дивитися цей фільм, бачили, що Україна теж бореться за свою незалежність і за свою свободу. Ви вважаєте, що це фільм про боротьбу? Звісно. Романе, а ви вважаєте? Ну, мене взагалі вразило, що ми ж почали ще там в 13-му році знімати, і тоді в основному всі жалілися, все було справді безнадійно, корумповано і нікуди не рухалось, в принципі. І тут я зустрів людей, які в ситуації, коли там міліція не доїжджає, швидка допомога теж не приїздить, і люди якби там залишені самі собі, вони знаходять способи, як їм в цій ситуації не просто виживати, а якось наводити порядки. І це все робилося з гумором, нехай трошки таким темнуватим, але все одно гумором. Це якби скинулися всі на похорони тих, хто її трахав. Це представ, які похорони були. Так, ти що? І груб можна було б тут такий купити за 3000 з ручками. Я зрозумів, що мені є чому повчитися в цих людей. І чим більше я знімав, тим більше я бачив якихось моментів, як, наприклад, сільський голова виховує там бомжа Колю, годує його пиріжками і будує з ним плани на майбутнє. Тобто все це мене дуже надихало. І незважаючи на те, що там, як каже Віктор Григорович, є елементи такі не дуже красиві, це... Ну, це фільм про те, що в центрі Європи є, значить, країна, в яких селах взагалі фактично, ну, полишені на призволяще самі собі, але люди знизу починають якось самоорганізовуватись і досягають в цьому якихось хороших результатів. Тобто для мене він все-таки з гумором, з надією, з оптимізмом і з любов'ю до цих людей. І я бачу, ну, серед цієї громади багато теж поваги, взаємоповаги, любові. І мені дуже подобається те, що я там пережив і побачив.